Закарпатська обласна дитяча лікарня буде забезпечена сучасним європейським обладнанням для новонароджених. У ході реалізації чергового проекту транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, що носить назву Intensive Care for Future – невідкладна допомога в ім'я майбутнього. Він направлений на удосконалення надання невідкладної медичної допомоги новонародженим з важкими розладами здоров'я у Карпатському єврорегіоні України, Закарпатська область та Румунії, повіт Сатумаре. Днями у конференц-залі Закарпатської ОДЛ відбулася робоча зустріч представників проекту. Це вже п'ятий проект, який реалізовує обласна дитяча лікарня за практично 15 років. Це дуже добре, тому що кожен проект тривалість має 24 місяці. Перший раз у нас партнерами є румунська лікарня. Це двосторонній проект. Ми дуже раді реалізації цього проекту. Це є хорошим приводом для співпраці лікарів із клініки Сатумари і лікарів з Мукачева. Будемо працювати і рятувати життя дітей за допомогою обладнання, що передбачене проектом. На сьогоднішній день прогрес в охороні здоров'я настільки стрімкий, що навіть якщо б ми купували обладнання 10 років тому назад, а дійсно 10 років тому назад був такий революційний крок розвитку неонатології і було закуплене обладнання для цього відділення, то на сьогоднішній день ми вже гостро потребували нового обладнання, яке б допомагало нам робити на відповідному рівні і рятувати дітей, які народжуються з вродженими вадами, які народжуються з малою вагою, які народжуються в ранні терміни. Сума грантового контракту – 1 мільйон євро. 500 тисяч – для покращення матеріально-технічної бази відділення реанімації новонароджених Закарпатської ОДЛ і стільки ж для неонатологічного відділення лікарні невідкладної допомоги в місті Сатумаре. До того ж, 10% від грантового внеску має забезпечити країна-учасник. 50 тисяч євро було виділено із Закарпатського обласного бюджету. На цю суму вже навіть закуплено обладнання. Враховуючи, що тепер йде в Україні реформа галузі охорони здоров'я, і з квітня місяця заклади будуть фінансуватися Національною службою здоров'я, і буде фінансування іти тільки за надану послугу, то ми, переживаючи, як це буде здійснено свій внесок 10%, і ще в грудні прошлого року забезпечили закладу охорони здоров'я, департамент охорони здоров'я забезпечив обласній дитячій лікарні цей 10% внесок. Наразі вже вони його використали. Буквально вчора ми отримали перший транш. Це є реанімаційний стіл, це є 4 смоктовича, 2 інфузійних насоси. Ми плануємо отримати, обладнати 4 робочих місця, тобто повний набор апаратури для 4 важких дітей. За кожен виконаний транш ми звітуємо і тоді отримуємо кошти на слідуючий транш. Окрім закупівлі обладнання, проект передбачає навчання медичних кадрів обох лікарень-партнерів. Буде проведене навчання спеціалістів наших в Румунії. Також ми домовилися в рамках проекту, навіть частина буде в Угорщині проводитися цього навчання. Ми би хотіли при Дебреценському університеті це зробити. Як координатори проекту, так і лікарі сподіваються, що сучасне обладнання сприятиме підвищенню рівня надання медичних послуг важкохворим новонародженим і допоможе врятувати не одне дитяче життя. Адже здорові діти – це наше майбутнє.